Привіт всім, друзі, сьогодні на зв'язку з нами Роман Цірок, він вже учасник клубу «Сексуальний кіл». Його детальний лінк саме в форматі текстовому знаходиться на сторінці Facebook нашого клубу. Романе, ти мене чуєш? Чую. Чудово. Романе, скажу коротко про тебе. Роман прийшов до нас, він в тілобудові знаходиться між ектоморфом і мезоморфом. Саме дієтологія і тренування були підібрані в стилі набору м'язевої маси. Сьогодні ми поговоримо про саме його результати і те, що йому подобалось в нашому клубі, і, звісно, те, що не подобалось, тому що нам потрібно удосконалюватися, ми задамо питання і будемо самі провокативніші. Роман, ти готовий? Давай, але тільки самі провокативні. Добре, без непровокативних навіть не буду до тебе питати. Супер, дивись. З якою взагалі цілею ти прийшов до нас в клуб? З цілею змінитися. З цілею стати кращим і з цілею набути якихось нових знань, досвіду і нових вражень. Зрозумів. Тобто тебе не цікавила форма, а ти прийшов просто так, в інших цілях. Ні, не просто так. Якби основне – це результат, завжди основне – це результат. І до того, як я познайомився з клубом, моя вага не перевищувала 59 кілограмів. Завжди. Мені зараз 20. Хотів сказати один рік, ну, значить, вже 21. 23 роки і півроку назад моя вага не перевищувала 59 кілограмів. Був такий собі застій. Звернувся до тебе, тому що ти знаєш, що ти розбираєшся в тому, знаєш, що ти до того підходиш з якимось такими додатковими стимулами, що ти в тому розбираєшся, що ти любиш свою справу і вирішив там побачити, як воно, і звернувся за допомогою. Зрозумів. А скажи, чому от ти вибрав саме декларацію, тому що на старті ти ще поставив декларацію публічно в Фейсбуці. Тобто ти поставив це як додаткову мотивацію, чи просто в тебе була задача поставити декілька цілей, чи ти тільки хотів саме пробити цей за 159 кілограмів? Ні, поставив декларацію, тому що знаю, що це ефективніший спосіб досягати результату. Більше, що отак звертатися в клуб, я не знаю, там чи іншим, мабуть, ви кажете, мабуть, ви разом з іншими учасниками ставите якісь цілі, але декларація якраз мені допомогла разом з клубом досягти результату. Можливо, там або сама декларація без клубу, або клуб без декларації дав би не той результат, який я досяг. Зрозуміло. Чудово, що ти це поєднав. Такий собі тандем привів мене до результату плюс, набрав найбільше, ніж 5 кг. За 2 місяці 6 кг важив десь 60, набрав 65 кг за 2 місяці часу. Тим більше ти зараз цю вагу тримаєш і в ній себе комфортно почуваєш, тобто вона невідкатно йде. До речі, так. Я як тільки набрав вагу, у мене появилися нові цілі, не там, що стосується здоров'я, не що стосується набору ваги. Далі в мене був якийсь такий етап застою. Не те, що застою, я просто менше, набагато менше займався в тренажерному залі. І та вага не падала. Тобто вона трималася десь в межах 63-67 кілограмів. Завжди не падала. Зрозуміло. Чудово, супер. Це говорить про те, що натуральний тренінг, він дає свої результати на довгий час, тому приємно, що ти це помітив і зафіксував для себе. Скажи, які зміни ти помітив фізично у своєму тілі? Можливо, десь об'єми в чомусь саме детально виросли, можливо, по всьому тілу. Що ти саме помітив, коли на себе спостерігаєш у дзеркалі? Я більше почав подобатися собі насправді. Я дуже задоволений, що я досяг цього результату. Якась така спортивна навіть в мене була мета. От, і якось додалося впевненості в тому, що ти от можеш ось це досягти, ти можеш щось інше досягти. Тобто, ну, справді, я дуже радий, що я звернувся до тебе, тому що до того часу, ще раз повторю, 59 кілограм максимум.
з тобою. Як тільки ми з тобою поспілкувалися, ти там взяв трохи часу на те, щоб розробити програму. Була програма від діетолога. Ну, не скажу, що на 100% все було дотримано мною в першу чергу, але я це досяг і результат в першу чергу. Зрозумію, чудово. Тому я звернувся до тебе і 59 кг була вага за 2 місяці часу, що, чого я до того не робив. 65, було навіть 67. Супер. Дивись. Це вже після того. Зрозуміло. По саме питання, які більшості людей там в Інстаграмі, коли проводжу трансляції, бо приватні повідомлення здають, що ми якби на публіку, ми натурально трансформовуємо людей, а в клубі ми всім заганяємо якісь хімічні препарати. Тому запитання стосовно цього. Чи ми рекомендували вживати хімію? Ну, тобто, якісь заборонені препарати, щоб пришвидшити цей прогрес? Може, я спав в той час, хіба що? Може, десь не знаю сьогодні, і тільки таким чином ти міг мені запропонувати якісь заборонені препарати. Насправді ні. Я вживав тільки протеїн і меца. І тільки більше нічого. Супер, дякую. Вживав так, як ти рекомендував. Дотримувався всіх якихось таких планів і досяг результату. Супер, дякую. Скажи, які ти зміни помітив психологічні в собі? Ти вже зачепив трішки, що ти почав собі більше подобатись. Це, напевно, основне? Я став більше впевненіший. Почав більше подобатися собі. І, ну, розумію, що це тільки початок. Тобто, от, з твоїм клубом, насправді можна досягати набагато більше. І от тих 5 кг це тільки початок. Я знаю, що якщо я раніше не міг подумати, як то там 62, 63, 65 важити, тобто що от завжди вага трималася на одному рівні. Я знаю, що якщо от мені нарешті дався оцей результат, так і мені дасться і наступний. Це буде 70 кг чи 75, я знаю, що це реально. Супер, це я чудово. Знаю, що конкретно для того робити, і думаю, що ти задоволенням, як і мене, так і інших учасників, схожих бажаннях підтримуєш. Чудово, це просто прикольно, тому що натуральний тренінг він забирає трішки більше часу. От, але якщо ти зробиш, ти не зріжеш кут, і в подальшому ти от отримаєш цю психологічну винагороду, що ти досягаєш результату, потім, блін, я його знову досягну, знову і ще краще, ще краще. Тобто така мотивація для чоловіка. Для його гормону тестостерону це просто сок. Дякую тобі за відповідь. Скажи, будь ласка, а коли тренувався по наших програмах, як ти себе відчував? Чи були вони якось кардинально змінені? Чи вони були прості програми тільки з певними ізюминками? У мене були дві програми. Спочатку одна, згодом інша. Чи вони були прості чи складні? Я, якщо чесно, ну, там не задавався тим питанням. Мені важливий був результат. Я знав, що от ти от як йдеш до якогось лікаря, ти не питаєш там, а може то дійсно треба, а може якось по-іншому буде. Ти знаєш, що ти пішов до лікаря, він розбирається, там ти туди навіть не лізеш, ти от прислухаєшся, ти робиш все як треба і ти виліковуєшся. Тут така сама історія. Тобто я не задавався питанням, чи може там є якісь ефективніші програми, або можливо то взагалі не дасть результати. Я от перше, що я зробив, це я вступивши в клуб, собі сказав, що я не буду нічому перечити. Тобто от ти мені говориш, або там клуб, хтось в клубу говорить, що зробити, я слухаю і не задаюся якимись такими непотрібними питаннями. Я от маю, я роблю, я досягаю. Супер. Ну, зрозумів тебе, виходить так, що ти просто переступив через себе, взяв, викинув всі сумніви і почав діяти, і відповідно отримав результат, бо довірився. Довіра – це дуже сильний показник. Дякую тобі ще раз за те, що довірився на початку. Це якраз і дало твій прогрес, тому що учасники, які цього не роблять, вони набирають набагато повільніше, в тому числі хуй. Я провів вже десь близько 100 учасників в клубі, то на цьому можна зробити маленьку статистику. Тому дякую тобі і можу похвалити за таку впевненість, відсіювання всяких сумнів, просто діяти, довіри. Скажи, будь ласка, наступне запитання.
Як тобі програми дієтолога? Вони були важкі для адаптації твоєї життя? Зовсім не важкі. Десь просто треба було інколи заставити себе їсти. Десь, по суті, все. Тільки одне. Та більше нічого важкого не було. Немає такого чогось, що от ти не їсти чогось, ну в мене принаймні не було. Що я чогось не їв, і тут треба їсти, тому що без того ніяк ні я, а до того їв практично все, і там не було нічого такого нового, до чого мені треба було звикати, я от просто прийняв і зробив. Зрозуміло. Одразу наступне запитання, яке бентежить більшості людей, які хочуть йти на набір маси. Вони просто хочуть, але деколи в них виникає права сторона. Зліва вони готові ментально, але фінанси їх піджимає. Питання до тебе. Чи правда, що набір потрібно робити, коли в тебе є маса кеш? Тобто ці програми, які робив тобі дієтолог Василь, вони добирали в тебе багато грошей, чи навпаки добивали тобі можливості зекономити на всяких дрониці, які ти раніше не купував? Як це відбувалося? Баланс такий собі. Я їх значно більше, ніж до того. Чи я витрачав більше? Мабуть, так, але не набагато. Тому що треба насправді їсти більше, і за цим стоять певні фінанси. Але ви рекомендуєте такі продукти, які достатньо дешево коштують. І немає нічого такого. Тобто для людини, яка здорова, яка там юна, 20, 25-30 років, яка ходить на роботу і заробляє гроші, немає абсолютно ніяких проблем. Навіть не те, що здорова, ходить на роботу, там, чи ще щось. Основне – це бажання. Якщо вона хоче, то вона і навіть заради того там, піде на роботу і досягне. Так що немає ніяких проблем в тому, щоб харчуватися так, як потрібно для того, щоб набрати. Супер. Дякую за відповідь. І останнє запитання, фінальне. Кому б ти міг рекомендувати вхід в наш клуб? Ще раз можна вступити? Кому б ти міг рекомендувати вхід в наш клуб? Я кажу, а ще раз можна вступити? Якщо так, тоді собі. Я тоді ще раз зачитаю запитання. Кому б ти міг рекомендувати вхід в наш клуб? По-перше, супер, заявку прийняв. Насправді всім. Я прихильник того, що в кожній сфері життя має бути якась людина, з якою ти рухаєшся вперед. Бо чисто фізично я не маю змоги встигати всюди, повчати нові технології і там з різних сторін підходити цілий. Тому я хочу, щоб в мене от і надалі були такі, як і ти, тренер в фізичному плані, в здоров'ї. Я хочу, щоб в мене був там тренер в кар'єрі і так далі. Тому от ти і твоя програма, твій клуб – це от, напевно, практично ідеальне рішення для того, щоб розвиватися в напрямку здоров'я і фізичної форми. Зрозумів, і тут одразу провокатив. Впевнено, люблячо. І бачити себе от як з кращих сторін. Зрозумів. А можна провокативне запитання, яке я обіцяв на початку? Це на треба. Кому б ти не рекомендував би піти в наш клуб і чому? Кому не рекомендував би? Всяким медикам. Всяким таким людям, які не готові до змін. От, знаєш, часто буває так, що ми робимо щось ради когось. І от якщо ми в собі не відчуваємо, що ми хочемо досягти, або просто говоримо так, бо там ми бачимо в Інстаграмі, що всі підтягнуті, ми там спілкуємося з красивими людьми. І насправді це нам нав'язали, ми того там часто буває не хочемо. Так от, якщо ти того не хочеш, не йде. Тому що ти точно, якщо не хочеш, не будеш дотримуватися того, що тобі рекомендують, ти не досягнеш результату, а тоді почнеш звинувачувати інших. То
то ні тобі, ні тій людині, нікому абсолютно не потрібно. Тому перше – це бажання змінитися. Якщо є бажання, тоді абсолютно всім. Супер. Не рекомендую тим, хто не готовий змінитися. Лінтюха. Тим, хто не готовий до чогось нового. Зрозуміло. Ну, таких є багато людей, насправді, ну, на певний таких період. Таких є дуже багато людей. На певний період будемо надіятися, що їх буде якось щось інше потягувати, якби мусить бути якась ціль, яка тягне тебе до розвитку. Дякую тобі, Роман, за всі відповіді. Дякую тобі за те, що поділив нам час. Дуже цінно мені було твої почути відповіді на кожне запитання, особливо на провокативне. Тому дякую тобі, гарного вечора. Пока.